Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історію свята День Незалежності України. З нами кандидат історичних наук Альберт Венгер. Пане Альберте, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, в такий досить непростий час зустрічаємось. Начебто потрібно святкувати День Незалежності, але у нас от сьогодні, коли ми з вами говоримо, рівно півроку війни. Але, власне, хотів би почати говорити не про це, не про день сьогоднішній, не про події, що були 31 рік тому, а почати дещо здаля. Власне, от питання до вас як до історика. З якого моменту можна говорити про витоки державотворення України, власне, рух до тієї держави, яку ми маємо сьогодні? Дякую за запитання. Ну, спочатку хотів привітати і вас, і всіх наших глядачів з святом, побажати всім нам перемоги в першу чергу. Ну і все буде Україна. Якщо говорити про витоки, про коріння сучасної державності, то озираючись назад, да, на тисячолітню історію, сучасні історики говорять, власне, про княжу добу. Тобто це коріння, да, це символічне коріння сучасної української держави. Історики знаходять в княжу добу. І потім далі з... Ну, власне, це Київська Русь. Да, з часів Київської Русі. Потім ми знаходимо елементи такої, знаєте, автономності і окремішності, коли частина цієї південно-західних руських земель, да, колишніх так званої частини сучасної України, знаходились в складі Великого князівства Литовського, Руського, да, і особливо була приставка, власне, Руського, да, і Жемайкійського. Тут теж ми говоримо про певну окремішність. Тобто тут ідея в чому? Що оця еліта з часів княжої доби, да, так звана руська, не російська, підкреслюю, руська еліта, да, від слова Русь, вона і в складі Великого князівства Литовського, і в складі згодом Речі Посполитої, вона не розтворилась до кінця. Да, вона все-таки зберігала свою окремішність, і, власне, приставка це Рутенія, Русь, вона зберігалась довгий час і говорила, власне, про те, що на території цієї, на цій території колись існувала держава Русь, і що все-таки це окрема група людей, да, це окрема еліта, це окремий народ. Тому, власне, ці моменти були. Ну і особливо яскраво зрозуміло, що це в період визвольної війни Богдана Хмельницького. Пане Альберте, я дещо хотів уточнити у вас. От, можливо, ви як історик це знаєте, орієнтуєтеся в цих датах. От для наших глядачів, які, можливо, дещо гірше знайомі з історичної науки, все-таки про який ми період, якщо говоримо про хронологію, ми маємо на увазі? Ну, княжа доба, да, це умовна дата утворення Київської Русі, це 882 рік, да, це 9 століття. Далі, якщо говоримо про добу Козаччини, безпосередньо про війну Богдана Хмельницького, яку ми називаємо національно-визвольною війною, да, це 1654, 48 рік вона розпочалась, да, і там до смерті Богдана Хмельницького різні, там до 57-го року датування існують. Але, власне, війна Хмельницького, да, і поява, і в ментальному просторі, в просторі географічному, в просторі політичному, де-факто, да, не де-юре, але де-факто цієї козацької держави, це теж був важлива сходинка до цього процесу державотворення. Ну, знову ж таки, ми це бачимо, озираючись назад. Да? І от для нас, для сьогоднішніх, оці всі етапи, вони надзвичайно важливі, вони мають і сакральний, і символічний смисл, зміст в першу чергу. Так, ну, власне, от ви згадали про козацьку державу де-факто. Ми знаємо про події другої половини 18 століття, коли фактично козаччина була знищена, тобто ліквідація Запорізької Січі. От якщо говорити про проміжок часу, власне, від кінця 18 до початку 20 століття, з точки зору, знову ж таки, державотворення, про що ми можемо тут згадати? Ну, дивіться, теж говорити, що, власне, безпосередньо козаччина була знищена, я б так би не сказав би, да, в нас була ліквідована Запорізька Січ. Да. В принципі, козаки як стан ще існували досить довго. Але да, сама Січ, власне, те, що для багатьох поколінь потім в майбутньому буде символом, да, цієї державності, ця дата буде подвійно трагічна, тому що, власне, це символ, да, такий. Але коли в 775 році Січ була ліквідована,
з історичних джерел, ми знаємо, що в принципі під час цієї ліквідації козаки навіть її не боронили. Вони розвернулись і зачитали указ про те, що Січ, вони розвернулись і пішли. Якби це треба оцінювати трохи з іншої ретроспективи, але з точки зору державотворення, це ліквідація одного з символів України, це те, що відрізняли. Якщо говорити про наступні часи, то ми будемо говорити про те, що оця місцева еліта, нащадки колишньої козацької старшини, частина з них стояла на все-таки на автономійських позиціях, і вони відстоювали ідею певної окремішності цих українських земель. Справа в тому, що розумієте, до кінця ж це ми сьогодні, вживаючи поняття українські землі, ми чітко маємо географічні образи. Умовно кажучи, якщо говорити про період там після ліквідації Козаччини і вести мову про українські землі, умовно кажучи, це абсолютно були дещо різні ідентичності, і це досить складно. Тому що, умовно кажучи, якщо ми будемо говорити про так звану Шевченкову Україну, те, що називав, що розумів Шевченко під словом Україна, то, умовно кажучи, там Закарпаття сюди не потрапляє, там, умовно кажучи, навіть Слобожанщина. Тобто в нього були власне розуміння, що таке Україна. Тому ці рівні, знаєте, такої ментальних мап українських, вони змінювались. Але це ідея автономізму, автономістських рухів, які безпосередньо були, які капністи, зокрема, представляли, і інші представники колишньої козацької еліти, все це мало місце. Зрештою, давайте навіть з вами згадаємо війну Росії з Наполеоном, коли почали під час цієї війни почали формувати козацькі полки, які, до речі, очолював один з них Іван Котляревський, батько української літератури. Про що це говорить? Про те, що символу такої і військової, і культурної окремішності він зберігався. І коли необхідно було мобілізувати це населення, яке мешкало на теренах підконтрольних Російській імперії, то вони звертались до цього героїчного міфу, до цього героїчного минулого. Так, власне, 19 століття, рухи певні такі автономістські, про які ви сказали, початок 20 століття. І, власне, в цьому контексті в першу чергу цікавить Перша світова війна, яка змінила власне, вибачаю за тавтологію, весь світ. Тобто змінила географію, змінила розуміння народів взагалі, що таке є цей світ. Перша світова війна, як вона вплинула на ідею українського державотворення, української самостійності? Дивіться, початок 20 століття, в тому числі Перша світова війна, це все стоїть на плечах цього 19 століття і уявлень 19 століття. Кінець 19 століття – це вже з'являються політичні партії, з'являються українські, що важливо, політичні партії, які висувають свої політичні програми. Частина з тих програм були більш амбітні, частина менш амбітні. Тут я нагадаю, що Україна на цей момент була розділена між двома імперіями. Українські землі були розділені. Основна маса була в складі Російської імперії, інша частина перебувала в складі Австро-Угорської імперії. Положення їх і статус був дещо різний, не маю на увазі українців в цих землях. Але Перша світова війна, вона каталізувала національне питання, не тільки українське, але в цілому. Але українське питання всього багато в чому виграло. Чому? Тому що і Австро-Угорська імперія, і Російська імперія, вони боролись за українців, як в першу чергу за такий військовий ресурс, за мілітарний ресурс, для того, щоб їх залучити до своїх армій. Умовно кажучи, в Австро-Угорщині українці отримували заклики, що давайте воювати проти російської армії. Натомість українці отримують більшість прав, більшість привілей, фактично певні такі автономні права. Ці самі нотки ми зустрічаємо і в указах, які видавав російський імператор. Теж відбувалося звернення. Тобто ми бачимо тут, що навіть правителі, вони звертаються безпосередньо до українського населення. Тобто вони його виділяють, вони не вважають, умовно кажучи, в Австро-Угорщині, вони не вважали, що українці – це поляки. Вони конкретно звертаються до українців. Те саме ми бачимо в складі Російської імперії. Вони звертаються безпосередньо до українців і обіцяють їм розширення прав, культурних свобод і тому подібних речей. Тобто і власне, Перша світова війна, вона запустила таке загравання держави з українською ідеєю, що багато в чому проросло. Особливо в Західній Україні з'являється велика кількість організацій українських. Варто згадати, січові стрільці, це от, власне, безпосередньо українська військова організація, яка брала участь в цілій серії військових боїв, операцій, тому подібні речі. Тому Перша світова війна, і зрештою поразка,
ну, умовно кажучи, да, ця поразка цього світу, да, світ імперії, він розвалюється в першій світі, да, імперії, які програли. Але нагадаю, що про Російська імперія, да, яка не дожила до кінця Першої світової війни, вона фактично, Микола II зрікається влади в силу різних причин, да, там комплекс був цілий обставин, все. Імперія розпадається, і от на руїнах цієї Російської імперії, да, починають проростати і все гучніше чутись голоси цих поневолених народів. Да. Російська імперія, як тюрма народів, от вона рухнула в один момент. І ці народи, вони вже були готові, фактично, еліти, що важливо, були готові еліти. Да, ми говоримо про те, що створюється Центральна Рада в Україні, ми будемо говорити про те, що створюється Українська Центральна Рада, да, згодом Українська Народна Республіка, там створиться десь Білоруська Народна Республіка. Подібні події відбудуться, наприклад, в бездержавній Польщі, яка теж почне говорити про створення, необхідність створення власної держави. Так, ну, власне, слід сказати, що Польща також втратила державність, да, кінець 18-го століття, три поділи речі посполити. Поділів була і в складі Австрійського, а частина була в складі Російської імперії, да, там частині. Власне, Альберт, ми почали про це говорити. От 17-21 рік, в цьому, в контексті, знову ж таки, державотворення, що відбувалося? Що відбувалося у так званій Великій Україні? Що відбувалося на Західній Україні, яка була у складі Австро-Угорської імперії, яка розпалася дещо пізніше? Власне, це вже 1918, да, рік. Да, події, да, в Великій Україні. Да, лютнева революція в Санкт-Петербурзі, в тодішній столи, вірніше, у Петрограді тоді відбувається революція. Микола II зрікається влади. Да, в цей час в Києві нічого не відбувається, працюють ресторани, люди живуть звичайним життям. Перші дні в Києві взагалі нічого не відбулося. Да, це така от, наскільки це був час повільніший. Да? Але, ну, без соцмереж, да, без телебачення, да, без телебачення, все настільки, тобто нічого не в Києві, якби ми були в цей час в Києві, да, в Петрограді вже всі ходять демонстрації, в Києві все абсолютно спокійно. Але тим не менше, ця інерція була подолана, да, до Києва докочуються ці події, і от створюється, да, значить, Центральна Рада. Значить, Товариство українських поступовців там головну роль. І тут Центральна Рада, вони проголошують про те, що ми будемо представницьким органом. Але важливо, в складі все-таки Росії. Да, вони ще не декларували про те, що ми будемо виходити з складу Росії. Ще, по-перше, ніхто не знав, да, майбутньої перспективи. Шок. Да, відбувається революція, да, бездна розверзлась, все, Російська імперія розпалась, ніхто не знає, як змоделювати. І в Центральній Раді теж два крила. Одні самостійники, які почали з Міхновським, які говорять, що час настав, все, беремо в руки шаблю і виборюємо нашу незалежність, самостійну Україну. Але більшість була автономістів. Говорять, ну ще, мабуть, рано, давайте все-таки Україна, щоб була в складі Росії. Ще невідомо, да, формат цієї Росії, але однозначно Україна повинна бути автономною, з власною мовою, з власною культурою, тобто культурна автономія. І що роблять представники Центральної Ради? Вони спочатку відправляють делегацію в Петроград з проханням, да, вони з тим, щоб Україна здобула автономію. Але, на щастя, ці представники, вони ходили-ходили довго по кабінетах, нічого не здобули, приїхали назад. І вони проявили таку мужність, взяли на себе відповідальність і проголошують перший універсал. Да? Перший універсал, в якому сказано про автономію. Тобто це важлива і декларація, і реалізація намірів, власне, про автономію. Зрозуміло, що далі приїхали представники тимчасового уряду і відмовили від автономії. Другий універсал, він відмовився. Але потім, коли до влади прийшли більшовики, які, скажімо так, не були... не мали наміру загравати з, да, як вони говорили, з національно-буржуазними урядами і тому подібними речами, і вони, да, розпочинається війна. І от, власне, оця війна, вона і каталізує всі ці процеси, в результаті чого було проголошено, власне, четвертим універсалом незалежність України. Знову ж таки, все це було, ну, не хочу сказати, що спонтанно, але все це було в екстремальних абсолютно умовах, була проголошена незалежність, більшовики ведуть активний наступ, фактично Центральна Рада по всіх фронтах відступає, і лише завдяки підписанню Брестського миру, коли сюди ввели війська Австрії та Німеччини, більшовики були зупинені і відтіснені назад. І знову повертається Центральна Рада. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що включення України як важливого геополітичного гравця вже в цей період теж відбувається. Власне, 17-21 рік. Чому не вдалося?
Ну, ви розумієте, над цим питанням ламає голову не одне покоління істориків, філософів, політиків. І варіанти, да, відповідей можна почути надзвичайно різні. Хтось говорить, що не готові були. Хтось говорить, що конкуренція ідей і ідея, власне, самостійної України програла. Хтось говорить про феномен війни на виснаження, да, коли розпочалася боротьба всіх проти всіх, і, власне, ідеї цієї української незалежності вони програли, тому що, по-перше, не було єдності всередині самого оцього кола. Але з іншого боку, в цей період теж відбувається надзвичайно важлива річ – це акт злуки проголошення, да, Західноукраїнської Народної Республіки, да, і Української Народної Республіки. Це надзвичайно важливий, не стільки навіть політичний в той час, але це важливий символічний цей жест, який для нас сьогоднішніх має велику роль. Да. Тобто це про що говорить? Це про прагнення, да, України Надніпрянської і про прагнення України Західної бути в одній державі. Тобто це, причому це прагнення не нав'язане кимсь, да, це не на багнетах принесли, що от ви будете, сьогоднішнього дня ви будете разом. Ні, це зовсім от, розумієте, це внутрішнє, це надзвичайно важливо. Тим не менше, ми знаємо історію початок 20-х років, Україна опиняється фактично повністю під владою більшовиків. Ну, окрім Західної України, потім це вже відбудеться в рамках Другої світової війни. От, власне, 70 років влади більшовиків, влади комуністів. Чи можна вважати СРСР як державу і Українську Радянську Соціалістичну Республіку як, ну, не знаю, можна назвати автономію, не можна, тут можна багато дискутувати насправді. Тим не менше, чи можна вважати ці державні утворення, що проіснували 70, навіть трохи більше років, попередниками сучасної України? З вашої точки зору, з урахуванням політики декомунізації, яка почалася у 91-му році, активно вона розпочалася, другий етап такий у 13-14 роках. Ну дивіться, тут навіть юридично, да, якщо стояти не тільки на, скажімо так, символічних моментах, а на юридичних, Україна, вона юридично визнає себе частково правонаступницею Радянського Союзу і правонаступницею, власне, да, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Да, в першу чергу це проявляється в кордонах, тому що сучасні кордони України були взяті, власне, з того моменту. Да. Це проявляється, зрештою, проявлялось в, та навіть в елементарних речах, да, скажімо так, в законодавчій базі, яка зберігалась. Тобто, ну, після проголошення незалежності України, да, такого повійні чарівної палички ми не прокинулись в іншій країні. Да. Да, тобто багато повільно що... йшов трансформаційний процес. Да. Але без сумніву, всі ми вийшли, да, якщо говорити про сьогоднішній момент, з Радянського Союзу, з мінусами з величезними, хтось знайде певні плюси, але тим не менше, так, ми правонаступники. Так, ну, все-таки ідеологічна трансформація, вона проходить не за рік і навіть не за 10. Ну, як ми побачили, в принципі, нам для цього потрібно було як мінімум 25 років, да, чверть століття, а деякі інші республіки досі живуть, так би мовити, ще ментально там. Альберт, хотів би перейти вже ближче до дня сьогоднішнього і, власне, до свята, яке ми відзначаємо. Ну, зрозуміло, як ми відзначаємо, як можемо його відзначати в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, тим не менше. От друга половина 1980-х років, зокрема, початок політики перестройки, прихід до влади Михайла Горбачова і, власне, вибух на Чорнобильській АЕС. Чи стали вони каталізатором проголошення самостійності України вже через кілька років? Дивіться, політика перебудови, яку розпочав Горбачов, в принципі, широкомасштабно віталась населенням. Але тут треба зробити невелику поправку, що досить довгий час в Україні, Україну очолював ще Щербицький, і Україну називали заповідником застою, або говорили, що в Україні льодовиковий період. Умовно кажучи, якщо в Росії перебудова йшла вже повним ходом, і це стосувалося в першу чергу демократизації, гласності, то у нас ще досить довгий час всі ці процеси гальмувалися. І вже після того, як було знято Щербицького, умовно кажучи, шлюзи трохи було відкрито, зрозуміло, що це зіграло свою роль в першу чергу право
цієї демократизації з'явився альтернативний погляд на історію, з'явився альтернативний погляд на дійсність, в першу чергу, мабуть, це важливо, альтернативний погляд оцінювати міжнародні позиції, розширились інформаційні канали, і суспільство насправді цього надзвичайно хотіло, да? Суспільство все це надзвичайно вітало в своїй більшості, і тому без сумніву починають на те, що раніше або взагалі про це не говорили, або десь тільки на кухні, про це починають говорити в ширших аудиторіях, про це починають говорити в університетських аудиторіях. І зрештою ми бачимо позицію, да, студентів кінця 80-х, початку 90-х років, да, саме їхня активна позиція, їхні численні голодування, їхні численні мітинги, все це призводило, все це з'явилось, власне, багато в чому завдяки політиці перебудови. Тобто певною мірою все-таки, да, льодовик почав розставати. Чорнобильська катастрофа, вона тільки загострила оцю індивідуальну і колективну недовіру до комуністичної партії. Власне, той факт, що спочатку приховувалось, інше це цей, ну, фактично цинічний такий кощунський факт, коли в Києві відбувались демонстрації в цей період, все це грало не на руку комуністичній партії. Тобто вся ця, розумієте, да, ця інерція, яка тягла ще, умовно кажучи, з брежнівських часів, да, це про що говорить? Що перебудова, ну, вона, правда, тільки стартувала в цей період, але вона не йшла так швидко, як планувалось. І, власне, оця гласність, яку декларували, вона все ще була, знаєте, в такій інерції брежнівських застойних часів, тому це зіграло багато в чому, так само, як і Афганістан, згодом проти радянської влади. Тим не менше, 89-й рік, Щербицький йде від влади, наступного року було обрано Верховну Раду 12-го скликання, або, як зараз вона називається, Верховна Рада 1-го скликання. Власне, перші більш-менш демократичні вибори, так, на альтернативній основі відбулися. От, власне, Верховна Рада 1-го скликання – якою вона була і, власне, роль націонал-демократів у тих процесах, що відбувалися на зламі 80-х-90-х років? Верховна Рада цього скликання, вона не була монолітною, що надзвичайно важливо. Але в чому, знову ж таки, є цей символічний капітал, як мені видається, цього періоду, це все-таки, що були розмиті підвалини монопольного володіння комуністичної партії, почали з трибун Верховної Ради лунати заклики і промови такі, про які ми не могли б собі уявити 10-5 років назад, за це б людину за зраду батьківщині вже б її вона відбувала срок, або б її звинуватили у в'яло-текучій шизофренії. І десь би от нас би на ігрені лікували. А тут важливо, що починають говорити, починається дискусія. Розумієте, Верховна Рада – це ж теж такі зрізи, це представники суспільства. Да? Це певні зрізи суспільства. І ті дискусії, які точились в суспільстві, вони так само точились і Верховна Рада – це айсберг, да? Як і відзеркалення тих процесів, тих дискусій, тих думок, які були насправді в суспільстві. Да? І була дискусія, умовно кажучи, як розвивати далі економіку, залишатись на планові економіки, чи переходить на капіталістичні основи і тому подібні речі. Тобто все це відбувалося, головне, що все таки піднімалось, і чим далі, тим голосніше піднімалось питання стосовно подальшої долі взагалі Радянського Союзу і подальшої долі статусу України в складі цього утворення. Ну, власне, про які знакові політичні фігури того часу можемо говорити? Як, скажімо, з одного табору, так і з іншого табору? Ну, якщо говорити про такі знакові фігури, це Чорновіл, да, Лук'яненко, тобто це такі своєрідні символи часу. Кравчук, без сумніву, да, мабуть, Кравчуку випала все-таки доля виступити таким, знаєте, збірним образом. З одного боку, партійний функціонер, ми можемо сказати, да, і що йому закидали досить довго, але з іншого боку, він став втіленням і усобленням цієї рішучості з точки зору прийняття України. Країною незалежності. Тобто тут от, да, такий симбіоз відбувся. Власне, от події, які безпосередньо передували і які відбувалися в день проголошення незалежності рівно 31 рік тому. Яка роль у цьому процесі, по-перше, ГКЧП державного закладу і, по-друге, от 24 серпня у Верховній Раді, що відбувалося? Ну, да, абревіатура ГКЧП російська, вона більш, мені здається, навіть так смисл передає. Державний комітет з надзвичайних ситуацій. Да, з надзвичайних ситуацій.
Він знову ж таки, да, це каталізатор. Це, знаєте, як напад більшовиків свого часу на Українську Народну Республіку каталізувало проголошення незалежності України. Так само і тут, тому що тут було вже стояло питання для еліти української: або пан, або пропав. Тобто, насправді це було серйозне рішення, і люди, які його приймали, вони розуміли, що вони ризикують. Да, що це не просто, знаєте, сидячи десь попиваючи чай біля каміна, вони прийняли таке рішення, і їм за це рішення нічого не буде. Тобто вони на той момент усвідомлювали, що ситуація може піти не за їхньою планованою траєкторією, а може піти по-іншому. І тому це насправді відповідальне рішення, і рішення надзвичайно серйозне. Тобто вони знали, що вони за цим ризикують. Але тим не менше все це каталізувало. І от проголошення акту незалежності, да, ця абсолютно піднесені, да, урочистій атмосфері. Зараз ми можемо побачити ці кадри більш ніж 30-річної давнини, коли вноситься прапор, коли зачитується акт, все це, ну, да, дивлячись на цих людей, в очах скільки радощі, скільки надії. Ну, до речі, символічно, да, що сам акт написав Левко Лук'янко, який 27 років відсидів, да, а зачитав його Леонід Кравчук, який був комуністичним функціонером. Тобто, такий, да. Ну, зрештою, і символічно, і важливо. Да? Тобто, якщо ми рухаємось вперед, ну, тут можливо розуміти, що або не до кінця треба відсікати частину, да, цих, да, скажімо так, функціонерів, да, як тоді планувалося. Тобто тут теж оцей симбіоз, він важливий все-таки. Це теж символічно, надзвичайно. Все-таки, от 24 серпня акт проголошення незалежності було зачитано, за нього було проголосовано конституційною більшістю голосів, було внесено прапор, і тим не менше, от 1 грудня було оголошено проведення референдуму про підтвердження акту. От для чого він був потрібен, цей референдум? Референдум цей був конче потрібен, як на мій погляд, з точки зору легітимації. Да? Тобто тут питання, знаєте, із законності і легітимації. Легітимація – це коли те чи інше рішення підтримує більша частина суспільства, і цим самим, ну, це, знаєте, це накладається така печатка, да, суспільного благословіння на те чи інше рішення, яке приймають вищі органи влади. Так як це рішення було надзвичайно серйозним, тому да, референдум, і зрештою референдум показав, що більше 90%, да, підтримують незалежність. Да. Але тут я не хочу сказати, що з проголошенням незалежності Радянський Союз ж не розпався. Да. Тобто це теж важливо тримати в голові, що 24 серпня Радянський Союз не розпався. Він ще продовжував існувати вже дещо в змінному форматі. Україна вже мала суверенітет, тобто мала певні права в зовнішній політиці, да, проводити. Але ще Радянський Союз існувався тільки в Біловежській пущі, коли було підписано договір між лідерами Білорусі, Росії і України, він припинив своє існування. Ну і, власне, через кілька днів Михайло Горбачов оголосив, що СРСР припиняє своє існування. Легендарний, да, виступ. Так, Альберте, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом історичних наук Альбертом Венгером. На все добре.